тут поки не почався. Я, власне, зараз знаходжусь у відпустці. Я військовослужбовий сил спеціальних операцій. У відпустці приїхав зараз з музичної школи, бо я по першому фаху музикант і займався цими справами. Заїхав у двір, побачив людей, яких я не знаю, підозрілих, і задав питання, хто вони. Вони сказали, що ми до вас, ми такі, а ми вам маємо вручити підозру. Яку підозру? Саме вам, так? Да, у організації вбивство Шеремета. Ну, нормально. І вони мені зачитали ці діла, я намагався спитати, хто автор цього пасквіля, цього бреду. Звісно, мені ніхто нічого не сказав, сказали, що от ви маєте або підписати, або не підписати. В будь-якому випадку буде обшук. Звісно, я не підписую, тому що ще маячня. Ось. І зараз маємо, що маємо. Зараз чекаємо ще адвокатів. І я так розумію, що буде такий обшук. Ось моя машина. Тут я живу. Це ваше подвір'я чи що? Подвір'я, да, це моє подвір'я. Магістрат офіс чи що? А наскільки обґрунтована підозра? Тобто вони говорили? Наскільки вона не обґрунтована. Ну, тобто вони говорили про це чи ні? Коли... Та ні. Не говорили, вони просто зачитували весь процес, як нібито виготовлялась вибухівка, як нібито я керував, як нібито люди, які фігурують, виконували це все в ролях, прям, ну, прям вообще якось, ну, дивним чином все таке. А тут мені зараз, мені друзі ще показали пост пана Авакова, в котрому зазначено, що в 17-му брифінгу, що затримана група, яка виконувала це все. Ну як вам це подобається? Я взагалі не знаю, як реагувати. Взагалі з Шереметом були. Знайомі, незнайомі. От ви мене знаєте? Ну, тепер знаю особисто. Ну, бачите, от так само. Ні тоді, ні потім, ні зараз, ніколи-небудь взагалі. Перепрошую, а ви в ті дні, от, ну, коли з'являється, що ви де перебували? Я не пам'ятаю. Угу. Це 16-й рік, наскільки я зрозумів з прочитаного. Скажіть, а вам відоме ім'я Юлія Кузьменко? Так, да, це моя подруга велика, це судинний дитячий кардіохірург. І от розумієте, да, от, ну, просто, ну, маячню, ну, пред'яв людям, які зовсім до цього, ну, геть ніяк, ну, не мають ніякого просто незначення, ні, ну, просто взагалі. Чого б зараз?